село Заіршавського району невелике за площею та чисельністю населення. Тут проживає більше тисячі людей. У селі немає ані підприємств, ані АЗС, з яких би надходили кошти до сільського бюджету. На території Лозянської сільської ради один населений пункт село Лоза, адмінбудинок, дитячий садок, школа дев'ятирічка, громада, церковна православна громада, ну і молитвенний дом є. Як такого виробництва почти зовсім нема, не почти, а зовсім нема. Платники єдиного податку, щось залишили, плата за землю. Тож коштів у селі катастрофічно не вистачає навіть на заробітні плати. Надала районна рада субвенції, щоб ми закрили рік, вийшли на нулі. Зараз, за словами сільського голови, у бюджеті взагалі немає коштів. В той час проблем у селі багато. Тільки на ремонт дороги потрібно витратити 6 мільйонів гривень. От дану нашу дорогу використовує місто як об'їзну. Я можу закрити цю сільраду на ключ, передати повноваження в райдержадміністрацію, в районну раду. Єдиним виходом із ситуації є децентралізація, каже сільський голова. Об'єднуватись вони планують із селом Собатин та містом Іршава. Нещодавно місто отримало розпорядження, підписане головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадієм Москалем, про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Депутати міськради також підтримали проект рішення про об'єднання з територіальними громадами міста Іршава та села Собатин Іршавської міської ради, села Лоза Лозянської сільської ради в Іршавську міську об'єднану територіальну громаду з центром у місті Іршава. Ми провели відповідні організаційні заходи, сесії, направили документ в обласну державну адміністрацію і, відповідно, отримали висновок, який був направлений у Центральну виборчу комісію. Остаточне рішення про призначення перших виборів депутатів міської ради та відповідного міського голови в установленому законом порядку оприлюднила і ЦВК. До нашої громади, як ми вже неодноразово говорили, об'єднуються дві села – це село Собатин, яке і так нам належало, і село Лоза. Робота була проведена дуже велика. У цих питаннях, на жаль, ми не встигли днів на 10, не встигли, щоб провести вибори у минулому році, тому що трошки запізнилися з документацією, трошки була затримана документація в відповідних органах вищестоящих, але в кінці січня відбулося засідання ЦВК, і, слава Богу, таке рішення про проведення виборів призначене. Якщо громади об'єднаються, це акумулює половину коштів району. У місті основні продуктивні сили розташовані тут. Виробничі приміщення, бізнес, оптово-торгові бази, роздрібна торгівля, заправочні станції. Ну і зрозуміло, що якщо створиться об'єднана територіальна громада, то місто і село Лоза отримає певну частину цих фінансових ресурсів, оскільки із створенням громад нам переходить 60% ПДФО, податок фізичних осіб. І зрозуміло, що оскільки в місті зареєстровано значна частина підприємців, то відповідно і податки будуть більші. Тож, відповідно, надходження до районного бюджету значно зменшиться. Зрозуміло також, що ці суми будуть вилучатися з району. Тобто, якщо вони будуть поступати нам, то, відповідно, не будуть поступати в район. І зрозуміло, що в цьому питанні треба було би, щоб більше сільських рад, більшість населених пунктів було включено в територіальну громаду. Питання, на думку і міського, і Лозянського сільського голови, дасть змогу вирішити багато проблем та економічних питань як міста, так і населених пунктів. Наша об'єднана територіальна громада буде мати преференції. Преференція отримання фінансових ресурсів, досить непоганих. Це дозволить, безумовно, порішати питання і соціально-економічного розвитку населених пунктів, як нас, так Лози, тому що там теж є багато питань, які потребують нагального вирішення. Вибори територіальної громади мають відбутися вже 30 квітня 2017 року.